Понад 300 за тиждень. Стільки угод купівлі-продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення зареєстрували в Україні з дня відкриття ринку землі. Експерти кажуть, зараз в країні 7 мільйонів землевласників. І нарешті вони отримали право вільно розпоряджатися своєю власністю. Нагадаємо, мораторій на купівлю-продаж землі діяв 20 років. Однак з 1 липня ринок землі таки запрацював. Продовжить тему Марія Требушенко. Розпродавати землю, розпродавати країну – так вважає Павло Куделя. Він фермерує в Новомосковському районі вже понад чверть століття. До відкриття ринку землі ставиться скептично. У нього, як і в багатьох фермерів та землевласників, чимало питань. Як відбуватиметься купівля-продаж землі, як правильно оформити документи, як проходитимуть електронні торги. Відповіді на ці та інші питання прагнув отримати на зустрічі з експертами, яку влаштували для аграріїв області. А я хочу розуміти для себе, як зберегти цю землю, от ту, що маю в приватній власності, і як, щоб залишилася за нами та земля, яка дана державою для ведення фермерського господарства. Експерти із земельних питань заспокоюють, у найближчі 3 роки отримати землю власність можуть лише українці. Фізичні особи і не більше 100 гектарів в одні руки. 2024 року наділи до 10 тисяч гектарів дозволять купувати і юрособам. Натомість іноземцям до всеукраїнського референдуму землю продавати заборонено. Не зможуть стати землевласниками в Україні громадяни країни-агресора та офшорні компанії. В країні також табу на продаж державних, комунальних та земель в 50-кілометровій зоні поблизу державного кордону. Якщо ми говоримо за ринок землі, то він уже давно на цей ринок відбувається, і тільки він відбувається в тіні. Зараз ми легалізуємо цей ринок. Ціна кожної земельної угоди залежить виключно від домовленості між продавцем і покупцем. Проте до 2030 року мінімальна вартість гектара дорівнюватиме нормативно-грошовій оцінці ділянки. На Дніпропетровщині це десь 30 тисяч гривень. Першочергове право на купівлю паїв в орендарів наділів. А перед оформленням угоди нотаріус має перевірити, скільки землі в потенційного покупця, чи не перебуває він під санкціями і чи не підозрюється в тероризмі. Я б не радив зараз продавати, тому що тільки-тільки відкрився ринок, ціни не сформувалися, ціни ще маленькі, ціни будуть рости. Будуть рости і ціни, і буде рости орендна плата, тому що вже орендарі, їм треба буде зацікавити власника не продавати комусь ділянку, а передати йому в оренду. В українському офісі реформ кажуть, переконані, відкриття ринку землі не лише дозволить власникам земельних паїв нарешті самим вирішувати, що з ними робити, але й сприятиме розвитку агропромислового комплексу. Ми сподіваємося, що запуск ринку сільськогосподарських земель він все ж таки розкриє можливості для тих, хто хоче придбати земельну ділянку, для тих, хто хотів би зайнятися агробізнесом, і, власне кажучи, це знову ж таки створить нові можливості для ведення бізнесу в новій сільській місцевості. Загалом з 1 липня в Україні вже зареєстрували понад 320 угод купівлі-продажу земельних ділянок сільгосппризначення. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».